Я працюю поруч з міською радою. Якщо в мене по геолокації найближча міська рада, я приведу свою дитину сюди, з горшком, з усім. І хай веселяться, вона їх буде розважати цілий день. Біля стін Чернігівської міської ради вдруге зібралися батьки дошкільнят 66-го садочка. З 4 жовтня садок закритий через те, що там немає тепла. Ми на зборах дитячого садочка представнику з управління освіти запропонували, що батьки згодні доплатити різницю по газу, щоб закупити його зараз і вже почати опалювальний період у садочку. З нас посміялись і запропонували нам перейти до частних садочків. Садок опалюється з індивідуальної котельні. Придбати газ для опалення не можуть. Тендери не змогли провести через дорожчання вартості газу. Не знайшли постачальників, які продаватимуть його за гроші, передбачені на це в бюджеті. Закупівля газу почалася з кінця серпня місяця. Вона не відбулася 4 рази. І це питання не унікальне для міста Чернігова. Воно є загальне по країні. А на сьогодні триває чергова, якщо не помиляюсь, п'ята закупівля. Поки вирішується питання закупівлею газу, батькам запропонували перевести своїх дітей в інші садочки. Та коли вони почали шукати місце для дитини, виявилось, що всі садочки поблизу переповнені. Склалася така халепа, тому що, ось, наприклад, дитячий садочок номер 19, в нього розрахункова площа на 134 дитини, а зараз там по факту 170, тобто 36 дітей більше понад норму. Куди ми повідемо? От чесно, мені зараз хочеться плакати, тому що завтра я не знаю, куди вести дитину. Найближчий 68 садочок. Завідувача сказала, 24 чоловіка в групі. Якщо ваша дитина буде стоячи спати, будь ласка. Заступник міського голови Віктор Геращенко сказав, що на вихідних подали документи до НАК «Нафтогаз», щоб укласти договір на постачання газу. Коли угоди підпишуть і в садочку з'явиться тепло, поки невідомо. На вихідних 5 днів всі працюють. Подали документи для того, щоб укласти по фіксованій ціні. 16800 гривень за 1000 кубів – договір на постачання природного газу. Але НАК «Нафтогазу» потрібно офіційно укласти 7,5 тисяч контрактів із бюджетними закладами. Ми десь стоїмо у черзі. У нас не ввімкнена стоматполіклініка і у нас не включена дитяча поліклініка. До 66-го садочка ходили 109 дітей. 30 з них за останні 2 тижні батьки перевели в інші заклади. Садок розрахований на 225 місць, сказав Василь Білогура. Максимум – це буде 1/4 садочка, буде заповнена при всьому бажанні, а опалюватися, на жаль, система опалення садочку не дозволяє опалювати окрему групу або окремий санузол. Опалюватися буде вся будівля. Зі слів міського голови Владислава Атрошенка, закупівля газу для 66-го садочка обійдеться міському бюджету приблизно в 600 тисяч гривень. Прийміть трезве рішення по сімейному, по здравому. Прийміть зважене рішення. Ми витрачаємо ці гроші і топимо дитячий садочок, чи ми економимо ці гроші і трішки мучимося і переведемо дітей в інші садочки. Тратимо. Ми обсудили, що ми вибрасуємо ті гроші в трубу. Ми обговорили. Ми викидаємо ці гроші в трубу і гріємо 1/4 частину дітей від планового об'єму садочку. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.